Сльозогінний газ і удари по обличчю. У Харкові активісти зірвали проросійський мітинг на захист російської мови та російськомовних шкіл. До будівлі облдержадміністрації прийшли близько 30 осіб. Серед них був і організатор акції, голова партії «Опозиційна платформа за життя» Андрій Лесик. Мітинг не розпочався, бо ж на подію прибули й активісти проукраїнських організацій. Націоналісти почали скандувати «Чемодан, вокзал, Росія». Зрештою, пікет за російську мову, проукраїнські сили зірвали. Розпочалася бійка із застосуванням сльозогінного газу. У конфлікт втрутилась поліція, яка розбороняла сторони. Треба подумати не лише про свої інтереси власні, особисті, а треба ще й подумати про інтереси держави. А в інтересах держави, в інтересах країни Україна, важливо, щоб домінувала українська мова і все українське, бо все українське підсилює українську націю. Ера домінування російської мови в Україні завершується.